З білим вороном ми вітаємось за руки. Він каже, коронавірусу не боїться, хоча його концерт у Тернополі вже перенесли у зв'язку з карантином. Американський співак приїхав до нас із Лос-Анджелеса. Жартує в Україні для того, щоб знайти собі дружину. Я приїхав в Україну в 2007 році, щоб знайти собі дружину. Українку. Тому що вони найкрасивіші і вміють готувати борщ. Це, звісно, жарт. Я також приїхав сюди з концертом. Бо українці, напевне, знають, хто такий Френк Сінатра. Тому що він був моїм другом, і думаю, людям подобається ця музика. Прийдуть на мій концерт. Хіти Сінатри та рок-гурту «Бітлз» складають основу його репертуару. Білл Уоррен розповідає, Френк Сінатра був його наставником. Він був моїм вчителем і моїм другом. І коли я вперше зустрів його, я починав професійно співати у церквах, коли мені було 18. Від Каліфорнії до Нью-Йорку, від Чикаго до Майамі, і я став дуже популярним. Тож він мені сказав, я зміню твоє життя. І після 2 тижнів він взяв мене співати у Лас-Вегас, в казино. І я заробляв тоді $6000 щоночі. Співаючи з оркестром, моє життя змінилося. Білл Уоррен розповідає, в Україні у нього побільшало шанувальників після участі у шоу X-Factor. Завдяки тому, що я співав на X-Factor, тисячі людей знають мене. 300 тисяч переглядів в Ютубі. Це зробило мене більш популярним і допомогло знайти підробітки. Ще одне його давнє захоплення – дайвінг. Каже, про це написав книжку. Він не просто пірнає під воду, а й шукає у морських глибинах скарби. Для цього має спеціальну карту, на якій позначені місця, де затонули кораблі під час воєн та морських боїв. В Україні він теж займався дайвінгом на Одещині та Миколаївщині, зокрема в Очакові. Очакові ми знайшли затонулий корабель, ще багатший, ніж ми думали, де було французьке шампанське і вино. Там знаходились різні сорти вина, деякі з них коштували близько $200,000. Це важливо робити пошуки. На завершення Білл запрошує мене на свій концерт, який відбудеться 22 травня в обласному драмтеатрі, і співає один з хітів Сінатри. Really saying, I love you. I hear babies cry. I see them grow. They'll know more than I'm ever gonna know. And I say to myself, hey, what a wonderful world. Where are you from?